ПБСЄ закликали президента Польщі ветувати закон про Інститут національної пам'яті. Відповідну заяву організація оприлюднила на офіційному сайті. Там наголосили, що історія – це питання незалежних наукових досліджень та вільної дискусії, а не судового рішення і криміналізації. Як відомо, вчора Сенат Польщі ухвалив закон, який забороняє так звану бандерівську ідеологію та вживання словосполучення «польські концтабори». Його розкритикували Держдеп США, парламент Ізраїлю, президент України та Міністерство закордонних справ. У профільному комітеті Верховної Ради за дорученням спікера вже готують позицію щодо дій Варшави на рівні парламенту.